Друзі, у мене вилетів Майнкрафт. Всім привіт, друзі, це я Гібкі Рукахи, і сьогодні ми будемо гратися на сітці Робліна. Ну, давайте починемо. Давайте, створюємо новий світ і пишемо. Можна українською писати. Херобрін. Так, а ні, тут треба тільки ще сід вести. Отакий він є. Ладно. Давайте не будемо вже чекати. Ні, давайте я виріжу, як я буду завантажувати цей світ, для того, щоб ви цього не чекали. Всім привіт, друзі, це я вже завантажився. Тому зараз за звук. Але для того, щоб нам викликати херобліна, нам треба відкрити світ для багатьох. Тому давайте вже починемо будувати дерево. Та що це за звук? А ні, вже вроді нема. Реально, що це таке? Я нічого не додаю в монтажі, я кажу зразу. Я не знаю, що це таке. Чо? Вже якісь дивності почали. Подивіться, ви вже бачите цю дурню. Та що це за дурня, я не розумію. Це якась дійсно вже фігня, я не розумію, що це таке. О, свиня. Спокойся вже. Я не знаю, що це. Братва і зробки поживаємо. А то хто? От що це за звук. Нам треба трохи щось побудувати, друзі, тому що це не діло, я серйозно кажу. Іди сюди, тупа свиня. На! Єс, все, нема свині. До речі, вже того звуку нема. Все. Тепер нормально. Можна тепер зіграти нормально. Окей, друзі, давайте вийдемо на якесь поле. Я не знаю, чи на цьому сіді херобріна. Ви бачили, я щось залагав? Ладно, давайте. Зараз нам треба трохи свиней побувати, але тому хто тебе. Давайте вийдемо на якесь поле, а то в лісі не дуже буде. Ах! Я чуть не... Там ендермен стояв. О, здається, поле. І скелет. А! Скелет! Не чіпаємо. Не. Стоп. А ти ж тут звідки? А ну йди сюди. А ну йди сюди. Що? А ну йди сюди. Що це за мор? Іди сюди. Ви це бачили? Тут якийсь моб з боку. Моб був. Ладно, друзі. Ми вже майже. О, нам от овці, вівця є. Ну, нам треба повністю на поле вийти, на повне поле. Ладно, друзі. Трохи піднішу, я кинуся. Я овець.
тут у нас? Іду я, напевно, кудись туди. Чекайте. О! Це хто такий? Дивіться! Це Херобрін, ви бачите? Дивіться, це ж Херобрін. Ой-ой-ой. Давайте до нього підійдемо. А ой, що він тут робить? Чекайте, це що, правда? Чекайте. Дивіться, ви бачите, це Херобрін? Вот, він так навіть називається, ви бачите, як гравець. Так, мені треба, надіюсь, вони мене не побачать. От, дивіться, це ж Херобрін. От такий, от. Друзі, ви б це бачили? Він на мене щойно подивився. Чекайте. Друзі, я мене вилетів Майнкрафт. Я щойно побачив Херобріна. Він точніше він мене побачив. У мене зразу вилетів Майнкрафт. Мене перенесло в одну меню. Друзі, я вам кажу, ніколи не заходьте в сітки Херобріна. Всім па-па.